нашего Бога, единого Бога. Такого сьомозерна пустинь ще не чула. Духовні співи українською мовою біля пам'ятного хреста, який був споруджено удмуртською громадою на теренах Татарстану. Цей інтернаціонал, посвячений легендарній постаті митрополита Веніаміна, який керував Казанською єпархією 20 років – з 1762 до 1782 року. Нашим Господом помолимся! У помінальної служби бере участь отець Леонид, настоятель удмуртського приходу з селища Нир'я Кукмурського району Татарстану. Це на його ініціативу тут, у Сімоозерному монастирі, місце, де упокоївся митрополит Веніамін, на народні кошти було споруджене цей поминальний хрест. Отець Леонід мріє, щоб ім'я просвітника удмуртів, чувашів та марийців увійшло до шкільних підручників. От хотілося, щоб в удмуртській літературі, яку вивчають там в 5-6 класах, там було написано іменно, що создатель митрополит Веніамін Пуцик Григорович, митрополит Свияжський і Казанський Свияжський. Майбутній митрополит у світі Василь Пуцик Григорович народився на Полтавщині. З відзнакою закінчив Києво-Могилянську академію. На початку 60-х років 18-го століття дослужився до сану архієпіскопа та настоятеля Олександро-Невської лаври. Саме він відспівував імператора Олександра III, який був вбито. З новою імператрицею Катериною II стосунки не склалися. Тому він сам попрохав дозволу виїхати до Казані. Тепер, через століття, віруючі мають надію, що Російська Православна Церква віднесе Веніаміна до ліку святих. Таке прохання з сотнями підписів вже відправлене до Московського патріархату. Ну, якщо воно відбудеться, я буду щаслива людина, бо я оця робота по канонізації, по Веніаміну, вона підіймає мене. Я вже відчуваю себе не тільки танцювати, співати, щось розказувати, до чогось високого духовного. Сергій Шерстньов, Володимир Ладушкін, телеканал «Ефір».